Спільнота Закарпаття матерів в молитві провели свій уже традиційний 11-й з'їзд. Цього разу зібралися у Мукачеві в Свято-Миколаївському монастирі отців Васильян. Я перший раз на такій зустрічі. Дуже приємно. Я дуже приємно вражена цю атмосферу. Я колись училася в Мукачеві, 40 років перед цим. Я це все не бачила. Тоді не можна було ходити до церкви, тоді не можна було навіть вінчатися. Тоді то було зовсім. Слава Богу, що тепер обставини все змінили у кращу сторону. Молитва матері – це найважливіша, що може бути за своїх дітей. Це молитва матері. Тому молюся за дітей, за внуків, щоб були здорові і мали щасливу долю. Учасники паломницького з'їзду кажуть, саме на прощі матерів, які беруть участь вже неодноразово, змогли дізнатися, наскільки велику місію виконує жінка, будучи матір'ю та дружиною, і чому так важливо просити у Всевишнього здоров'я для власних дітей і дітей всієї України. І ми прийшли молитися за своїх дітей, ми прийшли молитися за тих дітей, за яких нікому помолитися, хай Бог допомагає і їм. Ми дякуємо Богу, що є така у нас спільнота, що ми можемо випрошувати у Бога ласку за наших діточок, за діточок усього світу. Сила молитви матері – це саме велика, що є сила на землі, після молитви матері Божої. І ми прийшли сюди, щоб випросити для наших дітей миру, здоров'я, доброї держави, щоб вони не виїжджали звідти, а жили тут з нами, щоб Боженько почув наші молитви. Загалом у Закарпатті діє більше 200 спільнот матерів в молитві, учасниками яких є понад 5 тисяч жінок. Традиційно один раз на рік, переважно у травні, всі вони збираються на спільній літургії. Можливо, так сказати, на Україні це є найбільша спільнота і найбільш активна спільнота матерів, які є представлені в нашій єпархії. Є окремі зібрання по деканатах, по районах, де збираються окремі деканати, окремі райони, де вони мають такі спільні зустрічі, а загальна проща всього Закарпаття, нашої Мукачевської греко-католицької єпархії, відбувається раз у році. Отець Василь каже, за роки існування спільноти в Закарпатті її учасників збільшилося вдвічі. Молитва, знайомство, спілкування матерів – усе це послужило дружній духовній атмосфері та започаткувало хорошу традицію збиратися у ширшому колі.